Швидше робіть щеплення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року в Україні циркулюватимуть три штами вірусу грипу – Мічиган, Гонконг та Брізбен. До них вже визначені профілактичні вакцини. Щеплення краще робити до початку епідемії, тобто до кінця жовтня. На придбання препаратів з міського бюджету виділили 350 тисяч гривень. Безкоштовно зможуть вакцинуватися сімейні лікарі, медсестри та працівники маніпуляційних кабінетів Центральної первинної медико-санітарної допомоги Дніпра. Інші містяни зможуть придбати препарат в аптеці та зробити щеплення у своєму районному центрі первинної допомоги. Грип відрізняється від ГРВІ дуже коротким інкубаційним періодом – від кількох годин до 7 днів. Також у першу добу захворювання не спостерігається закладеності носа, слабкості та кашлю. Спочатку піднімається висока температура, з'являється сильний головний біль та біль в очних яблуках. І тільки на другу-третю добу додаються катаральні явища – запальні процеси верхніх дихальних шляхів.